Володжо, Ака, Орлево і Ля, Моноліт, Щирок. На татамі 5 перемогу отримала Максименко Світлана. На татамі 5 запрошується Залеська Єлизавета, Анна, Павліченко Настя Шурин. Готується Тимцю Соломія, Сміян Марія. На татамі 4 перемогу отримала Шваліпа. Татамі 4 запрошується Воробйов Олександр, Мершев Максим. На татамі 1 перемогу отримав Івенко Цехай, Юрикан, Ака. На татамі 1 технічну перемогу отримав Володимський Максим, Буровець, Щиро. На татамі 1 запрошується Дмитренко Дмитро, Локомотив, Ака. Кашіляй Валерій, Майер Дойчо, Щиро. На татамі 1 приготуватися Тереса Мантокаїло, Будокан, Ака. Орлов, Майк, Собой, Дойчо, Щиро. Орленко Ілля, Моноліт, Щирон. На татамі 2 перемогу отримала Сезоновичка.